Нині різдвяні шопки є чи не у кожному місті, розповідають козаки. А для того, щоб Рівненська відрізнялась від інших, всі її частини виготовили власноруч. До того ж, встановили вертеп у не зовсім звичному місці, в козацькому таборі, що на околиці міста. Над створенням різдвяного атрибуту працювали чи не всім козацтвом. Це є маленький такий осередок української культури, духовності, козацтва. Ця шопка була створена силами кількох десятків чоловік, можна сказати, кожного була своя роль. Малювали фігурки, художники, потім це все пропускалося через фотошоп, комп'ютерну програму, роздруковувалося так само на спеціальних таких ризографах. Останні штрихи до своєї шопки козаки додавали сьогодні вранці. В 6 годин ранку ми ще якось жали очерет, привезли його, нав'язали, накрили ясла, ялинки закопали. Там солому постелили. Поставили також ослика, щоб він відтворив якби вифлеємські, скажімо, такі події. Зробили для того, щоб люди, коли приїжджають до нас сюди на свята, змогли наочно побачити, як відбувалася подія народження Христа. А гостям, які завітають помилуватися різдвяним вертепом, запропонують скуштувати традиційного кулішу та взяти участь у справжніх козацьких розвагах. Які ми надаємо розвлікання, верхова їзда, перетягування канату, стрільба з лупків, кидання цими двохкілограмовими шарами по яйцях, це більш така козацька, і стрільба з воздушки. Простоїть шопка до закінчення різдвяних свят. Вікторія Катеринчик, Денис Коломойсь, інформаційна програма «День».